Всім привіт, всім привіт, друзі. Всіх раді бачити. Матч Фейс проти Zero Zero Nation. Провтикали ми пістолетний раунд, нічого страшного. Але сьогодні біля мікрофонів Слаксер та Шокер. Це топовий дует. Зараз буде коментувати для вас матч Zero Zero Nation проти Фейс. Бажаємо вам приємного перегляду і всім привіт. Так, всім привіт. Можна сказати, такого доброго кіберспортивного ранку, тому що матчі, звісно ж, у нас ну, такий ранній час, можна сказати, для колективів та й для нас, в принципі. Ну, в будь-якому разі, дуже цікаво, нас заруба очікує. Перший матч групи Б для Фейс та Zero Nation. По мапвету у нас виходить, що Ancient у нас брали Zero Nation, Inferno Фейс, і якщо знадобиться, буде третя Міраж. Ну, подивимося, якщо дійдуть взагалі то Zero Nation до такого. Я думаю, що їм тут обов'язково потрібно вигравати Ancient, тому що на Inferno там прям біда, там все дуже сумно і тяжко для хлопців. Давай предіт. Мій 2-0 за фейс. Якісь у тебе є думки? Тут, знаєш, навіть якщо дойде до Міражу, тут 2-0 або 2-1 за фейс. Тобто, у будь-якому випадку вірю в перемогу фейс. Zero Nation, звісно ж, молодці. Вони там останні свої зустрічі гарно проводили. Там цих в плей-іні непогано винесли Астраліс, потім виграли Імперіал, кваліфікувались сюди. Але ну, на цьому, напевно, можна закінчувати. І гарні результати. Все, я думаю, що колектив поки що не готовий саме з Фейс Клан конкурувати, не дивлячись на те, що у фейзів також ну, круте піке продовжується. Вони так поганенько останнім часом грали, ну але подивимось. На цей турнір хлопці повинні збиратись, тому що якщо вони тут виграють, їм залишиться, якщо я не помиляюсь, лише один турнір виграти із серії Intel Extreme Masters, щоб попасти в Intel Grand Slam. Але поки що у нас тут вихід під аплент без бомби, двійка гравців. У нас нападу діяла, Колдзеро вже підловили, ну і Дімао поміркував, думав, та ну нафіг. І хлопці виходять на порожній бе-плент. Такий подаруночок насправді для Zero Zero Nation. Наче п'ятьох грали фейзи, вирішили грати у віддачу планта. Лато забирає Рейна, Трай працьовує по Керрігану. Ну і треба вже сейвити трьом останнім гравцям. От тобі і перший раунд для команди Zero Zero Nation. Ну, гроші будуть, сейвляться девайси, тому на наступний раунд у Фейс Клан буде повноцінний бай. Звичайно, скоріше за все, без снайперської гвинтівки, але вона, скоріше за все, їм і не знадобиться. Ну, подаруночком скористалися бразильці, і можна подякувати фейзам. Ну так, неочікувано це було, тому що я думав, що фейзи не так поведуться на такий фейк, як на мене. Ну, але повелись і хай так буде. Неважливо такий, як ти вже і сказав, подарунок від Фейс Клан. Дійсно. Але так потроху, знаєш, ще подивимося раундів 5, а там Zero Nation вдруг нас розженуться і будуть свого опонента просто виносити ногами вперед. І тоді вже буде неприємно хлопцям із Фейс Клан. Все можливо у цій зустрічі. Ми пам'ятаємо, як у нас вчора NIP виграли, але там хай з ним. Вони виграли. Ой-ой-ой-ой, неважливо, поки що кого вони виграли. Тут так уже проривається під беплент, зробив ентрі по Керрігану. І поки що хлопці так стоять під рампою, але все ж таки жадають вийти. Брокі забрав Колдзеро, Рейн мінус Полато. На рампі 2 гравці. Брокі мінус Трай, Рейн забирає Думао. 3-1. Фейс Клан попереду. А чи тобі не здається, що якось тихо чути гру? Так, Так, дуже тому тихо я чути гру. напишу зараз адміністраторам. І спробую до них якось. Прям, знаєш, як в КС ти граєш на волюмі Ну, 001. да, не людина. І все. От звук паузи ми чуємо добре. Все інше. Ні. Друзі, ви можете писати до чатику. Всім привіт, хто тільки приєднався. Як чути нас, як чути Counter-Strike, за кого ви тут вболіваєте, чи може робили ставку? Ставку, що може там? Партнер.
Дідібет нам розповість, що там до коефіцієнтів. Ну, я нагадую, що партнер трансляції – це кіберспортивний букмекер GGBet. Активуй пропозицію на сайті, зроби 3 ставки. Якщо одна з них не зіграє, GGBet поверне програшну ставку на твій рахуночок. Угу, і це дуже приємна акція, тільки спеціально тільки до ЄМКЛ-ну, ну і дивимось. Поки ще як у нас летять Zero Nation знову під базу Б, ось такі Rush B рішення мені не дуже до вподоби, але у них є погані девайси. Рейн Дімао по мінусу роблять. Все ж таки 3 в 3 знаходиться, і Рейн не зміг нікого вбити. Ну і коефіцієнти 4.67 на Zero Nation і 1.19 на FaZe Clan. Що ж, наші друзі із GGBet повністю вірять в склад фейзів, але як ми бачимо, Zero Nation забирають вже для себе другий раунд. Якщо б знали, що там такі червоні, як томати гравці, вони б, я думаю, пішли на цей ретейк, і можливо він би закінчився для них позитивно. Ну, звичайно, це сейф, вирішили грати, ну, від перемоги у наступному раунді, там, у Брокі, $250, але якщо подивитися на фінанси Рейна, там 5200, у Робса 6400, Робс, до речі, 0 кілів, 0 смертей поки, тут ніякого контакту для себе не знаходив протягом цих 5 раундів. Ну і колектив Zero Zero Nation бере для себе максимально важливий другий раунд. Так, ну і такими простими рішеннями вони виграють для себе непоганий момент. Це ж у них серія із двох раундів. Ні, не серія, вибачайте. Вони минулий раунд програвали. Ну, так ось. G2 у нас вже на цьому турнірі програвали. Це G2, так. Да. І тут може... Ну, я не вірю в те, що тут це станеться, але якщо що, це в будь-якому разі можливо. Може там Колдзера згадає свої найкращі роки, 15-16 рік, і буде всіх тут у нас виносити ногами вперед, але до цього треба, звісно ж, ще дожити. Поки що у нього 0 на 4. Рейн відкидує смок. У нас під рампою. До речі, 3 М-ки у нас 30-ки. Там, напевно, ця М-ка Робса. Ну, твіст там сам юзе. Ну, цікаво. Цікаво все це виглядає. Ну, ось команда FaZe Clan думає, що треба грати саме з такою М-кою. Ну, що ж, цікаве рішення від них. Ну, якщо вони програють Zero Zero Nation, думаю, матиме сенс змінити її. Хоча, я думаю, не в цьому буде проблема. Ну, поки твій забирає тако. Рейн. Рейн, важлива позиція. Він тут спалився. Рейн, його зараз розпікають. Чудова робота від Колдзера, від Трая. 3 на 3, паритет у раунді. Ну, і тут не помилявся Рейн, звичайно, на програний раунд. Але тут ще може Керріган якось цю ситуацію виправити, якщо підловить Трая. До речі, у нього бомба знаходиться в руках, і це може бути такою неприємним подарунком для Zero Nation, але як ми бачимо, Трая в принципі нікуди не йде, а ось Керріган, почувши цю аудіоінформацію, йде на піджим, але по макітрі він не влучив. Яка прикрість для нього, але далі також програє дуель Колдзері, хоча просто хоч якось рятує колектив, набиває Колдзеру до червоних хп, і далі через смоки прошиває, просто якийсь смок кримінал у нас відбувається. Ну, не помилялися тут. Фейзи по їму щось не, зовсім не пішло. Ну і тепер вибивання 2 на 2. Від 4 гравців була тільки одна флешка, зараз закинув її Трай. Там 2 битих. Смока немає. Треба запускати Брокі. У Брокі нема кітів. Робс робить фраг по лато. Трай останній, Трай на рампі. Робс не туди дивиться. А у Робса були кіти. Ай-яй-яй, як же Трай виграє зараз цей раунд. Ну, Робса не можна було так відкриватися під рампу. Це теж помилка. І рахунок чок-то 3-3. І грошей немає у FaZe Clan. Це буде економічний. Дуже було близько. 3 на 5 програли ситуацію. Ну і молодці бразильці. Чудова робота від них. Ну, що ж, вони раунди набирають. Дуже швидко набирають, як то кажуть. Вони можуть просто отримати через декілька раундів впевненість.
впевненість необхідну для себе. І там вже може відбутися будь-що. Тим більше у Фейс Клан зараз у нас економічний раунд, тільки но Робс дозволив собі взяти перший армор та дігл. Тут у нас перекидуються гравці гранатами, таким пізнім таймінгом будуть плюс-мінус виходити вони на центр мапи. А тут два гравці на тотемі. Це Тріс та Керріган, два гравці у вікні. Ну і там Робс зі своїм діглом, котрий може бути... Може ще й роздасть у цьому раунді, але ні, посипались на Фейс Клан. Буквально за 2 секунди їх гравці зіронично розстріляли. Вже 4 раунди, а там, слухай, у вчорашньому матчі Cloud9 взагалі 4 раунди в нападі їм вистачило. Звісно ж, зіронично у нас на Cloud9, у них може не такий залізобетонний діфенс, але в будь-якому разі такий мінімум вони вже для себе набрали. Ну, я думаю, що якщо вони візьмуть раундів 6-7, то це може їм не вистачити. Треба брати більше за те сайт. Ну, знаємо фейзів, і типу, ну тут рулетка, чесно. Як ну, піде у Zero Zero Nation за діфенс. Ну, тобто в них він майже однаковий з Т-сайдом, тобто 51% раундів набирається за КТ і 49 за Т, тобто там статистика доволі рівна. Щодо Фейс Клан, у них ну, величезна диспропорція, 68% раундів береться за КТ і 32 за Т, тому тут якщо фейзи не забирають ну, щонайменше 9, то я думаю проблемки будуть у них за другу половину. Ну я поки Колзера забираю Керрігана. Необережно став капітан команди, його за це покарали. Так, ну і далі. Якось хлопцям треба із Фейс Клану виправлятись. Уже вони, як ми бачимо, ртуються більше до Б-пленту. Твіст залишається у нас у вікні. Ну, а самі Zero Nation діють дуже активно у напрямі рампи, вже кейв займають. Але тут у нас є дуо Брокі та Рейн, котрі вдвох будуть намагатися вбивати вже своїх опонентів у Бедомі. Ну, так, Колдзера байтить, байтить плечиком, але не добайте у нас Брокі. Все ж таки він розмінюється, але Лату до червоного ХП тут нашиває твіста. І одразу ж Zero Nation ротується під апленд, а він порожній. Отакоє. Встановлюватися буде плент. Я не знаю, що з Фейс Клан не так. Ну, зовсім в них поки не йде. І, ну, якщо підуть на цей ретейк, вони втратять девайси, які необхідні для наступного раунду. І вони можуть просто-напросто віддатися на рахунок якісь 6-3. Наче влетіла флешка, так задетектили. Кітів, до речі, немає. Тому це 100% має бути сейф. Але, подивись, Брокі та Рейн знаходяться, та Роуз знаходяться дуже близько. Ага, ну Брокі вже ліває, Трай його придивляється, Трай ізі фраг. Ну і п'ятий для Zero Zero Nation. Ось так у нас розбираються бразильці зі своїми опонентами, переможцями мейджору. І щось у переможців мейджору минулого взагалі не йде. Прям все біда-біда у хлопців, а Zero Nation потроху так розганяються. І судячи з тої статистики, котру Слаксер озвучував, треба хлопцям збиратись. І вже першу паузу ставлять. Фейс Клан взагалі не йде. Вони ще не пробували, не намагалися у нас виходити під рампу Б, так більш-менш агресивно грати. Вони так стояли на прийомку, в таких пасивних сетапах. Але зараз це не працює проти Zero Nation. І, як на мене, потрібно якось хлопцям ризикувати. І якось вже вирішувати свої питання. Ну, знаєш, що цікаво? Що якраз таки там більшість статистики за команду Hudson, котра грала там ESL Challenger League північноамериканського дивізіону, тому статистика там може бути не супер вірною. Це новий склад, це нова команда. Ну, звичайно, статистика за кістяком з трьох гравців Лату, думав,
Тако була, але от тут ще є трай та колдзера, і Керріган просто це зехі спамить у смоки, забирає двох, це плюс АК-47 для нього. У трая є інформація, у Керрігана є смок, щоб себе відзонити. Так, він його буде від... Ні, це поки флешка. Ага, і відходить назад, тобто смок він не витратив. А тут ще й на аплент виходять Тако та Думао, переказує їм вітання твіст, і останній трай, то це перемога в економічному раунді від Фейз. Напевно, самий неочікуваний раунд забирають Фейс Клан, хоча Трайт ще використає свою спробу, у нього такий говорящий нікнейм, ну і подивимося, як це у нього вийде. Він далі йде пропушувати КТРС, у нас тут Твіст та Брокі, дивайся, звісно, що кожного гравця присутні, і 38 секунд часу у нього є на таймері, щоб щось вигадати. Принаймні, бомбу він встановить, це 100%, гроші у бразильців будуть, але взяти раунд йому вже неможливо. Вбиває його твіст, четвертий раунд для Фейс Клан, ну і це, напевно, такий непоганий дзвіночок для Zero Nation, але якщо вони хочуть перемагати в такому Best of 3, принаймні на мапі Ancient, то подібні раунди потрібно забирати. Тим більше тут Ропсау нас збили, але врив смол, це вже мені не сподобалось. Не дивлячись на те, що були флешки. У багатьох команд є такі правила, що там в смок ми не вриваємось. Так, звісно ж, там дивлячись, яка ситуація, але от подібних, напевно, не потрібно такого робити. Як на мене. Ну, що ж. Почули тебе. Рейн забирає Думао. Ой-ой-ой, тут до Керрігана просто в гості завітав Колдзера. Але твіст відпрацьовує по таку, Брокі мінус Лато. Хоч нам ні одного фрагу. Ну окей, один фраг показали у цьому раунді. Колдзера останній, Колдзера пати. Окей, 5-5. Наче починалося все дуже непогано для Zero Zero Nation, але от їх смоки зіграли якраз таки проти них. Всі заплуталися в них, куди йти не зрозуміло. Ну і потихеньку стають на лижі команда Фейс Клан. Раунд за раундом вони налаштовані забирати. Прям до 10-го. Так, ну хоча тут на початку були непогані розміни, але далі все пішло, поїхало, як потрібно для фейзів, ну і тому хлопці програли. Раунд Рашбі не працює, і вже ставиться друга тактична пауза, тим більше у Лато та Колдзери і Трая, у нас буквально по 3600, 3900, тобто треба ще поміркувати, а що робити. І взагалі то зараз така мета у нас на Еншенті, що більшість раундів можна закінчувати під А-сайтом, там замурували у нас стіночку в храмі, і можна з легкістю виходити під той аплен, та й тим більш проходити тотем, там у нас вже така кругла стінка, молік закинув, і все у тебе ззаду горить. О, здається, звук Counter-Strike нам підкрутили. І це, звісно, що приємно. Так, ну, вони зробили, галіли. Гранати все ж таки присутні, і зараз будуть знову відігравати від рампи, так більш-менш дефолтно, просто, але ось Лато у нас вже підловлює Керрігана. Це він так прошиває аж на аплент? А, то стоп, то Діма у нас був. То на Б. А, все, то на Б відкрили, добре. Але тут твіст, може ще змогу мати помститись, але так він нікуди не проходить. Такое. Ну, твіст стоїть у кармані. До нього приходить Брокі на хелпу. Брокі придивляється Хевен. З нього ніхто виходити не збирається, хоча Колдзера дивиться, але Брокі вже відійшов назад. Ну і 5 на 4 будуть догравати. Zero Zero Nation, твіст. Чудова стрільба від цього канадійця. Дуже круто він себе показує. А є під Колдзеро, Робс фейлить по йому, але твіст, то є твіст. Твіст робить тріпл кіл у цьому раунді, квадра кіл, дайте цьому парубку ейс, дайте йому ейс, він на нього заслуговує. Ну Трай спробує піти та віддати цей ейс, напевно. Ну звісно ж він йде забирати раунд, але тут топає, нікого він не бачить, почув Брокі свого опонента. Тут вже твіст, дивіться, як він біжить просто на ножі, давайте йому ейс.
Це ейс. Ой-ой-ой. Канадець заряджається енергією переможця мейджору. Ну і давайте подивимося, як це було. Ну, не такий немиттєвий ейс, але в будь-якому разі це ейс. Для хлопця. Ну і вже Zero Nation будуть грати економічний раунд. Так, 9-ті. Як тут залітає Дімау, навіть не помітив він твіста. І підаплент виходить. Ну так окей, хаос намагалися зробити на мапі, але у Zero Nation це не вийшло. У будь-якому разі 5 раундів це вже буде достатньо, як у мене. Якщо навіть зупиниться Zero Nation на 5 у нападі, це не є погано. Хоча, я не пам'ятаю, ми дивились нещодавно за Zero Nation на NGT чи ні? Де я дивився так точно. Проти команди Imperial 16-12 вони там перемогли. Так, я також цей матч дивився, але щось він мені не запам'ятався. А, я згадав, чому він мені не запам'ятався. Тому що там Imperial грали прям погано в такий старий Ancient, коли там рампу ми не жмемо, там нічого не відбувається. Ну, вони не використовують нові переваги в захисті. Я все це згадав. Ну і звісно. Наступний біджим. Раунд. Робс забирає Думау, трай розмін по Робсу. Брокі зі снайперською гвинтівкою буде відпрацьовувати тут по своїм опонентам. Одного забирає, палату демедж вносить, треба відійти, засейвитись. Тут є твіз, котрий покращує свою статистику до 15 пунктів, до 16, прошу пробачення. Ну і тако, давай, друже. 1-2 проти Кергена Терейна, треба пригадати. Як воно все? Ну ні, так. Ну, вже не пригадаю. Вже забувся. Так, ну і далі у нас вже буде, звісно ж, економічний раунд. І там потрібно якось намагатися вже Zero Nation на останньому раунді спробувати виграти для себе шостий. Інакше буде діло дуже погано для хлопців. Ну, звісно ж, просто рахунок, навіть якщо 10-5, він буде непоганий, але якщо хлопці програють ще й пістолетку у другій половині, тоді буде біда-біда для них. Хоча, може, тут зараз з діглами щось залетить, 5 діглів є, Дюма помирає, Колдзера відповідає по твісту, але тут кеп Керріган одразу ж відповідає мінусом. Далі йдуть жати цю рампу, просто не дають дихати хлопцям із Zero Nation. Керріган летить, дайте татку кіл, Керріган забирає лато, чудова робота, так, останній. Так, отут. Ну, щось, звичайно, не дуже все озіро зіронишн під кінець першої половини. Але от 5 раундів, типу, можна якось реалізувати ще і в другій половині, взяти пістолетний. І там вже показати хороший діфенс на еншенті, він у бразильців присутній. Ну, а от Тако зараз, скоріше за все, буде помирати. Ну, можуть використати цю можливість Zero Zero Nation як обговорення наступного раунду. Ну і, можливо, навіть саме це зараз і відбувається. Бачимо, Тако щось говорить на вебці. Ну, скоріше за все, так, там. Якісь стратегії йдуть. Ну, зараз, напевно, використовують ці 30 секунд, щоб поспілкуватись. Тому зрозуміло, що Тако тут не зробить такий хайлайт, якщо б там був якийсь 2016 рік, то я б, може, в це ще й повірив, коли там Тако називали Вако. Це він зараз на стікері писав собі. Так, так. Ну, подивимось, що він тут намольфарив на 15-й раунд, тому що дуже необхідно його забирати хлопцям із Zero Nation. В інакшому випадку буде неприємненько.
Їм грати в захисті. Робс собі придбав снайперську гвинтівку, до речі. Зараз він дуже агресивно під аплентом знаходиться. Саме сюди розкидується Zero Nation. Ну і після гранати Робс розуміє, що потрібно якось більш-менш пасивно стати підменом, але подивись. Хлопці з FaceClan не поспішають на допомогу. Робс майже вбиває хлопця. Лато. У нас там червоний, але він під бе-плентом. Ну і Робс, до Робса вже приходить твіст, і можна сказати, плент в надійних руках. Чи все ще ні? Дивимося, буст на дерево у нас відбувся. Cold Zero прочитав у нас Робс, дуже гарна переводочка від нього. Твіст також допомагає. Ну і все, зачинено. Якось Zero Nation дуже довго виходили. Збирались виходити під асайт. Ну і тут у нас похоронне бюро виходить тако. Померший тут Трайер в смоках зашивають. Злато також нічого не зробив. 10-5 за FaceClan і непогана перша половина. Такої 10-5. Нагадуємо, друзі, що Мейнка спільно з українським сервісом Donatello збирає кошти на допомогу Збройним силам України та мирним жителям, які постраждали внаслідок війни. Щоб надіслати доната, переходь за посиланням під трансляцією. Наразі кожна гривня може врятувати чиєсь життя. У нас перерва і повернемося вже з раунду під номером 16. Повертаємося, друзі, на другий пістолетний раунд матчу FaceClan проти Zero Nation, мапа Ancient, вибір бразильської команди. Ну і другий пістолетний максимально важливий зараз для бразильців, програючи його. Ну я гадаю, що шансів на повернення не буде. Як ти вважаєш, Олександр?
принципі, я з тобою повністю згоден, тому що пістолетка дуже важлива для хлопців зараз у захисті, інакшому разі буде економіка за фейс-клан, і тут вже просто вихід під асайд, 4 через тотем, Колдзера помирає, Дюма може виправити ситуацію, все ж таки робить один мінус, але цього замало, і також нічого не зробив. Ну і начебто у нас буде тут вже вигравати фейс-клан, але подивіться, Трай робить 2 хедшоти. І все ще можливо, бомба не стоїть. Ого, але це Трайте червоний, встановлюється плент. Брокі нема армору так само, як і у Лато. Але у Лато є смок і флешка, хоча кітів немає. Ну, все добре для фейс-клан. Типу, вони грають на бомбу зараз. Там якимись мікрострейфами будуть чекати. Ага, ось і кіти, до речі, а ось і смок. І просто сідає на дефьюз. Забирають одного і забирають ще й другого. Ну, поталанило, що не знайшли там гравця. Ось саме ці колективи фейс-клан, пістолетка за ними. Ну і Zero Zero Nation зараз будуть вирішувати, чи робити їм економічний, чи робити форс. Ну, від цього буде багато чого залежати, насправді. Ну, я навіть не знаю. Я б, напевно, спробував би зробити економічний раунд, щоб все ж таки не віддавати там 13-й раунд хлопцям із Фейс Клан. Ну і так, Zero Nation таке ж у нас робить рішення. Керіган трошки зафейлив коктейль Молотова, але так. Це багато не вирішує нічого. Застакало у нас Zero Nation 5-х Б очку. Ну і саме під 2 МАК-10 сюди можуть вийти Рейн та Керіган, вже полетіли дими, тут у нас суточка, у Керігана ай-яй-яй-яй-яй. Майже підловили, але він все ж червоним був від цього. Але, на жаль, ми такого звуку прекрасного від Зевса не почуємо. Ну і Рейн писав таке цікаве графіті. Зацінив він спробу від хлопців Думав. Зі Zero Nation. Так. Ставиться тактична пауза перед найважливішим раундом. На другій половині струмочок у нас тече. Природа. На природі файтитися — це круто. Свіже повітря у лісі. Красива локація. Я думаю, отримують задоволення гравці Фейс та Zero Zero Nation від гри. Ну, Фейс Клан точно. Zero Nation навіть не знаю. Саме з такою грою, мабуть, мало у нас може бути задоволення. Але в будь-якому випадку будемо спостерігати, що там та і як. Може зміниться, зараз вони продемонструють залізобетонний діфенс. Поки що у нас залізобетонно вривається Керіган під центр мапи, через усі вогні, він виходить, живе під дев'яткою. Ну і хлопці Zero Nation самі не відповідають агресію, так розсортувалися вони по всій мапі, вікно тотем і один в кейві Дюма грає, але тут підсадочка, під котрому він може підставитися, але ні, він про це, звісно ж, знає, про таку фішку, і сам не буде підставлятися, вже в трьох грають. У нас гравці під Б-сайтом. Керіан вже проходить до Києву, ой, майже в лінійку, він тут підловив, Дюма, Лато помирають. І це ж таки, це більшість для фейс-клан, і такий швиденький вихід під А-сайт. Так, вривається смок, мінус Рейн. Далі треба виживати, але він ще файтиться та вбиває твіста, забирає АК-47 до своїх рук. І вже в меншості залишаються гравці фейс-клан, Колдзера. Побачив гравця на дев'ятці, це плюс інформація, але він не розуміє, що Робс проходить, буквально до нього вплотну підходить. Хоча є смок, котрий рятує, ну і звісно ж, тільки один шлях є у фейзів, це виходити під асайд. Тут у нас поки що один Колдзера в храмі, його не контролять. Ну так, Робс подивлюється в цей бік, але в спину його забирають. Та Брокі все ж таки відповідає мінусом, але 1-2, і повинні його
розказати, хлопці. Смоки нишової трої ще збирають атаку, Брокі! Який ж момент важливий для нього був, для колективу. Важкий раунд. Все ж таки фейзи забирають для себе. 20 на 5 йде. У нас латвійський снайпер, 106 АДР. І дуже важкий момент він розрулює для своєї команди. Вже Zero Nation будуть грати. У нас економічний раунд. Один дігл є у Тако. І у Лато. Та, в принципі, окей, хлопці закупили дігли. І без арморів вони відіграють. Виходять під асайт. Звук у нас поки що пропав. Ми про це знаємо та будемо фіксити. І картинка трохи. Оп-оп-оп. Керіган. Вийшли під аплент, коротше, у нас фейзи. Далі буде старатись бомба. Твіст Брокі повинні зроблять. Чи тут далі нашивають нас тако. Ну і 14-й раунд для фейс-клан, здається, ізі-картка для хлопців. А так найменше, це не... на це схоже. Ну, поки без усіляких проблем фейзи переїжджають Zero Nation, знаєш, починалося все так перспективно. Типу ми думали, ну, скільки там рахунок? 5-3, по-моєму, був. Ще... Так, 5-3 був рахунок. І вже 12 раундів поспіль беруть фейзи. Неважливо, за яку сторону грають. Просто розвалюють кабінети бразильцям. Проблем ніяких у них немає. До речі, в паралельному матчі 10-5 Астраліс переграють Фурію. Тим паче грали вони за Т-сайт на... Нюці, тому я думаю, там теж халява буде для Астраліс. Як на мене, ну, ми дивилися просто ігри Фурії, там не SL Challengers. Тому я думаю, ні для кого не буде сюрпризом, що Фурія буде програвати Астралісом. Так. Погоджуюсь з тобою. Ну і далі у нас Керіган відвалюється. Ну, поки що у нас дуже все логічно у нас відбувається у нашому матчі. Ось так дим у нас відкривається в вікні. Ну і потроху у нас тут фейзи проходять. Мідл все ж таки не без проблем, не без якихось загублень в обличчі Керігана. Але все ж таки навіть такий раунд хлопці можуть розіграти. Рейна будуть випускати першим номером, проти Лати він буде грати, він його перестрілює, сам залишається червоним, ну, мало б сенс змінити зараз девайси, Брокі і Рейну, зробити таку перестановочку. Так, ну і прямують швидко вони під аплент, тут лише один колдзера в такій ничці. Деякі гравці називають цю позицію на Брокі, але Твіст знає про неї, все ж таки не дарма він грає з ним в одній команді. Ну і далі у нас будуть сейвити Zero Nation. Такої, 15-й раунд для фейс, починалося все з ентрі фрагу, ну а закінчується це все 15-м раундом для фейс. 10 мап-поінтів для них. Так, звуки я подивився, були з ними проблеми, зараз все добре. Прошу пробачення. Ну, а я нагадаю, шановні друзі, що партнер трансляції GGBet дарує усім користувачам бонус на матчі IEM Кельн 2022. Коефіцієнти зараз ми бачили 1.04 на фейс, там 10 на Zero Zero Nation на Best of 3. Реактивуйте пропозицію на сайті GGBet і отримайте страховочку вашої ставки. Так, звісно, і як вже сказав мій колега, ця пропозиція тільки для Кельну.
Тому не прогавте свою можливість тепер ходити по банеру в дописі під трансляцію. А поки що вдивимося за 21-м раундом. Можливо, за останнім. Хоча ні, Трай вирубає Керрігана. Такий швидкий вихід під бепленд вже. Зупинився від фейзів, але далі ми вже бачили, як хлопці розігрували раунд 4-5, тому, звісно, ще нічого не закінчено для хлопців із фейзів. Ну і дивимось, Колдзера отримує молік. А нормально, чухає носа. Отак, чухав носа і зробив мінус. Ну да, якщо б він чухав носа і його пропікали, це було б, звичайно, не дуже круто для нього. Я думаю, там би стіл би полетів вертном після цього. Ну, треба бути обережним. Буває, ніс чухається, але робити це треба у правильні таймінги. 4-3. Вихід буде під бупленд. Тут знаходиться один єдиний лако. До нього лато. До нього приходить тако. І поєднання лако. Лато і тако. Знаєш? Це новий вид якоїсь кави. У нас відкриття не тільки на турнірі якісь сенсації, а ще новий вид кави. А наче як лати, і знаєш, там мокко якесь, лако. Ну добре. Так, друзі, давай. Одного забрав. Робс на розмін. Думав, ой, це камбек. Це камбек, ти ж. Ну, головне, щоб він був не фейк камбеком. Та буде. За одразу ж ми так поховали. Zero Nation, так, та все буде фейк камбек. Мені треба 9 поспіль брати, я не вірю. Тому, ну окей, там 3-4 раунди візьмуть, якимось дивом, а потім то що. Двісон навіть фору дає. Ну, з глоком бігає, а ні, підбирається такий АК-47. Так, Керріган вилітає на мідл, залишається червоним. Про нього не знають. Але маю здогадуватись. Ну, повинні, звісно ж. Можна його, в принципі, звідтиля викорити, хоча ні, Моліка немає вже у Zero Nation, тому буде там сидіти собі Керріган спокійнесенько. Хоч увесь раунд, звісно ж. Так, ми відзвонили димом у вікно. Буде нашивати він, звісно ж, напевно, через смоки, але ні. Прогавив таймінг для цього. І Рейна, до речі, забирають він. Поганий для нього був кут, щоб відкриватися під бепленд, але зараз Трай у нас ризикує бути померлим. Хоча ні, тільки по нозі Брокі він влучив. І все, якось не зреагував у нас латвієць. І все ж таки, можна сказати, вже так. Майже 99% 3-5 ситуація, але, звісно ж, Брокі може зробити деякі мінуси. І будучи червоним, так. Підходив, так стрейфився, але щось відчув. Або тімейт почув у нас скоп від Брокі та сказав, що не треба відкриватись. А, думав, не буде його очікувати зараз тут Робс. Думав, його забирає. Керріган мінус тако, є інформація там ще про Думау. Треба його забирати, Брокі робить цей фраг. Лато за смоком. На позиції короткого. Лато забирає Керрігана. Твіс, мінус лато. Твіс червоний падає від Трая, ну і Брокі 1 на 2, у Брокі 2% здоров'я. Там зі спини буде йти Колдзера, ну і можуть бути непереливки. Але Колдзера йде у позицію печери. Брокі. Ой-ой-ой, який таймінг. У нього дуло не видно? Ну, ні, в цій позиції не видно. Ось нам навіть показали обсервери. Але ні, не буде він відкриватись. Все. Бомба роздефана. Сьомий раунд для Zero Nation. Ну, як писали у нас в чатику, що все, бразильці дали пограти фейзам, зараз відкамбечить. Ну, хотілося б на це подивитись. Емоції хлопців. Але дійсно в це важко повірити. Ну, в будь-якому разі ми будемо приємно здивовані, що якщо вони таке зроблять, дуже багато ютиліті витрачають, буквально 4 моліки, навіть 5 витратили на Zero Nation на перших таймінгах.
Ancient, мапа Почекі Т-сайт, але моліки у нас дістає на перших таймінгах усі. Якщо грати агресивно, ти подивись, як у нас агресивно діє Керіган. Він вже майже під вікном. Так, може просто його не очікувати, побачити у цій позиції, але ні, все ж таки перестрілює бразильський капітан. Ну, не без проблем, звичайно, так там було по АІМу. Але залетіло, окей, добре. Керіган вже в таверні. 5 на 4. Тримують фейс-клан поки виходити під баплен, наче як, там знаходяться три гравці. Тому, якщо підуть саме сюди фейзи, то можуть наткнутися вони тут на неприємності для себе. Але ці неприємності можна змінити хорошими фрагами. Тобто твіст зараз буде виходити першим номером, статистика у нього 22 на 8. Прям дуже сильно грає цей парубок, забирає лато. І 4 на 4, але заспрейли тут віста у смоки. Буде встановлюватися плент Брокі. Гранатками прилітає під ноги, неприємно. Але Бако влучно. Як ж він вбиває у нас гравця нападу. Досить неприємно це було, але Рейн залишається з Робсом, вже тільки Робс у нас один. Ну і тут до нього вже вітає Колдзера в спину, мінус страй, в спину забирає у нас Марсело Даві свого опонента. Восьмий вже раунд для Zero Nation, щось так останній дуже важко дається хлопцям із фейс-клан, і зараз вони, скоріш за все, будуть там грати якийсь форс. У нас Кельн, це тролінг до одного з коментаторів, на букву С який, да? Чи що? Ні, ну не Слаксера, я... Ні-ні-ні, є у нас ще коментатор на букву С, ну, щоб кажись. Не називати. А що не називати? Смайк, так і кажи. Що, ми не цураємося їх коментаторів. Робота над павилками була пророблена. Він же нормально каже? Так, ну певно. коли... Пан, ну, може, чатик, бос написав. Може, чатик нам допоможе сказати, нормально там вже коментатор виправився чи ні. Холодне. А поки фейс вже готується виходити під А-сайт. Тут у нас трай зі снайперською гвинтівкою. Влучив вже друге, влучив. Тут ще і Колдзера йому допомагає. Ну, такий форс бай у нас фейс-клан не забирають. Це 9-й раунд для Zero Nation. І потроху, слухай, дійсно може надати це впевненості бразильцям, навіть якщо вони зараз програють мапу, вони відчують. Головне, що молоді гравці відчують, що вони дійсно можуть робити такі речі навіть проти переможця мейджору. Хто такий Смак запитує? Це програвець, котрий став коментатором-аналітиком. Такі тут є хлопці під ніками Крізен, Деф, Бондік, Ламич. Тому таких прям доволі багато в нашій студії. Ну а поки 15-9, 6 раундів тут до перемоги. Точніше, до овертаймів, коли ти у Zero Nation, і усього-навсього один треба взяти фейзан для перемоги вже в рамках першої мапи, вибору своїх опонентів. Угу. Ну, можуть, якщо трай у нас тут не помилиться, хоча він не влучає по Керігану, сам відкидує смок, дуже багато флешок залітає зараз на бепленд, лато був білий, але все ж таки Керігана він вбиває, траю, ну так, нашиваючи смоки, він може бути легкою жертвою, але подивись, що у нас тут робить лато, вже і тако приходить, фейзи. Дует лако. Так. Чи татто. Татто звучить краще, не? Шугардеді? Ну типу. Ну так. Ну і Робін Коль у нас один проти п'яти. Звісно ж, талановитий гравець з Естонії. Але зараз йому треба сейвити свій АК-47. І якось вже думати про наступний раунд. Міркувати.
Що найменше, тим більше там у Фейс Клан, якщо я не помиляюсь, вже максимальний лузбонус, так, вони ж 5 раундів, це буде 5-й раунд поспіль, котрий вони програють, по 3-400 їм накине. Ну і звісно ж, ой-ой, тут ще й після часу його вбили, а як неприємно. Просто $100 зараз у Робса, ну і паузу ставлять для себе Фейзи, другу. А чому Шокер дорівнює Фенікс? Що ти, що він геній, що ти геній. Два генії. Мені не подобається таке порівняння. Ну, слухай, тобі, чесно. Я хотів написати, ні, Шокер геній, але... Щось відволікся, написав Шокер Фенікс. Тому... Кажемо так, що ви два генії, до речі. Що за скритий тролінг? Ні, ну пишуть, походу Фенікс був найрозумніший в студії. Ти не побачив це повідомлення? Та бачу, бачу. Та Шокер теж красний був, а? Дивись. Скритий тролінг. Та ні, тролити треба Петрика і Юшина, ти забув? А чому? Бо вони нас вчора, кажуть, дико тролили на трансляції. Так? Так. Не чув такого. Ну, ми не дивилися, певно. Але... Казали. До мене вчора заходили, казали, що там щось Петрик тролив. Та ЗВП погано грає, тебе теж троли. Ну поки в нас тролінг з тролінгом, але 11-й раунд для Zero Zero Nation, і можливо тролити зараз будуть Фейс Клан. І заливати цю мапу. Так. Може бути і так. Тим більше тут невелика дистанція залишається, 4 раунди. До овертаймів. І Zero Nation, ну, вже з такою впевненістю можуть дійсно доводити діло до 15-го раунду. І я готовий в це повірити. З такими моментами від Fate Clan я готовий в це повірити. 16-14. Так, або якщо там твіст не включиться зараз, там мінус 5 дасть, і все, на цьому ми розійдемося і усе. Ну а поки що у нас під аплентом більше знаходиться Фейс Клан. Вдвох під мейном, вдвох в мідлі. Ну і очікують на якісь агресивні дії від бразильців, але цього не відбувається. Хлопці буквально стартові таймінги відіграють агресивно, а потім вже їдуть до плентів своїх спокійнесенько. Фейзи розкидалися під мідл, вихід в трьох, Дюмау для себе зробив ванвейчик, але може помилитись, але все ж таки ні. Твіста він забирає, ще і так на розміні діє, мінус Керріган, ще Кулджера з ЛП, мінсує Рейна. Ну і подвійна перевага для Zero Nation. Робс та Брокі, про них інфа є. Ну, ні, це має бути 12-й раунд, Трай забирає Робса, Брокі останній. Латвійський снайпер падає, 15-12. Ой-ой-ой, і там по грошах не все круто. Будуть МАК-10, пістолети. Давайте овертаймі, камон. Не заслуговує тут Фейс Клан на закриття. Ну, типу вони програли вже 7 раундів поспіль. 15-5 був рахунок. Знаєш, що буде супер неприємно? От зараз програти оцей раунд Zero Nation. На 16-12 виходити, програвши пістолетом. Ну, поки, звичайно, це тільки то, таке буває. Да, але таке буває. Всі ми знаємо, що такі найпопулярніші раунди, коли ти так камбечиш, хлопці беруть там дігли так найни МАК-10 і забирають раунд. Просто подивись, ми наврочили, Рейн вбиває нас дюма тут прострілом. З діглу, розкид під аплентом, все ж таки тут два гравці знаходяться від захисту, тому можна ще якось програти цей момент. Але Колдзер атаку всі у фулблайнді були, роблять 2 мінус, 3 мінуси. Брокі та Рейн залишаються вдвох, у Брокі нічого не йде по стрільбі, і лише один Рейн у нас відзначився цим одним мінусом. 13-й раунд для Zero Nation. Ну і виходить, що? Ми дуже близькі до овертаймів. От так. Ну, якщо зараз програють хлопці із Фейс Клан, тоді
там з вирогідністю 90% будуть у нас додаткові. Ні, ну 90% ти, звичайно, перегнув. Може там встановлять плен. Ну, у будь-якому разі є шанси. На овертаймі є шанси на перемогу фейс клану. Я б сказав, то десь 60 на 40, 60 це перемога фейс, 40% це овертайми. Треба всього-навсього два раунди взяти з Razer Nation, вони вже 8 собі забрали. Так, ну і Рейн. І самі позиції, що й в минулому раунді. Хоче робити ентріфраги. Ой, Рейн нормально, затунув тут. Думав назад у кейв, щоб не виходив, щоб не вилазив, не прострілював. Робиться і фраг, чудова робота, 5 на 4. Ентрі знову є для фейса, але Керріган червоний тут. Так, ну і можна хлопцям вже нарешті забрати раунд, якщо вже зроблять вірне рішення. У цьому 29-му вони стягуються, ротуються під Б-плен. Тут у нас тільки один трай. Так, на швидкій перетяжці є Лато, котрий, якщо що, допоможе своєму тіммейтові. Але, звісно ж, треба буде грати в рітейк хлопцям. Ну, я відчуваю, що тут все-таки крапочка буде поставлена. Не знаю, у мене щось таке є. Я Мольфар. Я гадаю, що от зараз точно цей фейк камбек відбудеться. Ну окей, два гравці на Б. Це ще є надія тут на перемогу у цьому раунді, але невелика, бо буде встановлюватися бомба. Ой, тут зараз Керрігана не перевірять. Керріган забирає атаку, але Колзера може зробити рефраг. А, ні, Колзера відлітає, Капітанич не контриться і 2 на 4, трай та Лато. Скоріше за все, реально фейк камбек. Але трай, мінус по твісту. Останній Лато падає. Так, 16-13. Все-таки. Фейс-клан перемагає своїх опонентів на мапі Ancient, на їх виборі. Це було, насправді, дуже цікаво. Дуже прикольно було дивитися за таким камбеком від Zero Zero Nation, але їх трохи не вистачило. Найс трай. Ну що? Ну, хочеться сказати, що, насправді, цей фейк камбек хоч і відбувся, але це дасть впевненості Zero Nation на вибори вже опонента на